Ливневі відводи, бордюри вже встановлені. Наразі викладають бруківкою тротуари та розчищають проїжджу частину. Кипить робота на вулиці Вайди у місті Тячів. Нарешті. В нехорошому стані, вже була розбита доска. Нещодавно заасфальтували дорогу перед новим спорткомплексом на цій же вулиці. Та облаштували тротуари, зелену зону, встановили лавиці на вулиці Нересницькій біля майбутнього центру надання адмінпослуг. Дбають про благоустрій не тільки місто Тячів, а й усіх населених пунктів, які входять до громади. До прикладу, заасфальтували 8 кілометрів дороги у селі Лази. Гарно кататися, але погана була дорога. Дуже погана. Добре, що нам зробили. Ми дуже раді. Просто не зрівняти та дорога, щоб була до і то, щоб стало після того, як ми стали в одну громаду. Просто не зрівняти. Ну, і освітлення, і нас почали сміття себе возити. Село Лази – один з населених пунктів Тячівської ОТГ. Про перші результати функціонування у складі громади розповідає і староста. Вже побудовано біля 8 кілометрів, починаючи від знака Лази, 8 кілометрів дороги села Лази в сторону Округла, залишилося 2 кілометри 600 метрів. Вже сьогодні проміряли. Зроблено освітлення села Лази. Готовий проєкт вже села Округла починається. Заміна зроблена електричних опор. Зроблено ремонти по школах, по дитячому садку, заміна вікон, дверей, все на пластикові, по енергозбереженню. Лази, Округла, Тячівка, Руське поле та Тячів – такі населені пункти входять до складу Тячівської ОТГ. Уже на сьогоднішній день проведені роботи по облаштуванню шляхів під'їзду до Руського поля. Практично закінчено роботи по облаштуванню дороги Тячів-Лази. Ми вже на сьогоднішньому етапі, у нас залишилося 2,8 кілометра для того, щоб закінчити дорогу Тячів-Лази-Округла, тобто з'єднати крайній наш населений пункт Округла із містом Тячевом. І закінчено дорогу під'їзду до села Тячівка. За час існування громади облаштували також 8 комунальних доріг. До кінця цього року у плані ремонт ще 4. З бюджету громади на ремонт автошляхів виділили близько 15 мільйонів гривень. Отримали ми кошти також із субвенцій на розвиток окремих об'єднаних громад. Деяку частину ми теж направили на облаштування доріг. Отримали також кошти біля 5 мільйонів, а це завдячуючи експерименту, який дав змогу перевиконання коштів митниці направити на облаштування доріг. Поетапно планують забезпечити благоустрій усіх населених пунктів громади.